Найсумніший день футболу. Саме так прокоментував 28-му річницю святкування головний тренер футбольного клубу ВПК «Агро» Сергій Соловйов. Традиційно День українського футболу з 1992 року відзначають 29 квітня. Тоді свій перший товариський матч провела збірна України проти збірної Угорщини. В результаті 3-1 не на користь синьо-жовтих. З того дня, 27 років поспіль, футболісти проводили показові товариські матчі, ігри чемпіонату України тощо. Цьогоріч затища через карантин. Наслідки епідеміологічної ситуації, зазначає головний тренер, також вплинули і на самих футболістів. Я добре пам'ятаю, я був молодим футболістом, дивив це по телевізору, цей матч, дуже сильно переживав. Я пам'ятаю, трудности были, я насколько так сейчас вспоминаю. Скажем так, так начался наш украинский футбол. Уже второй месяц мы вообще никакого отношения к футболу не имеем. Там все в изоляции, соблюдаем режим полной самоизоляции. Ребята получили, я говорю, на примере своей команды получили индивидуальные задания, которые они выполняют дома. Это для любого спортсмена, особенно профессионального, это очень нехорошо и вообще чревато потерей формы спортивной, ту, которую ребята набрали.